В Україні лабораторно підтверджено 1462 випадки коронавірусної хвороби COVID-19. З них 45 летальних і 28 пацієнтів одужали. Тобто за добу було діагностовано 143 випадки. В Одеській області кількість інфікованих зросла до 30 осіб. Як бачимо, пандемія зростає. Так що пам'ятайте про правила гігієни і дотримуйтесь карантинних заходів. В Україні склали вже майже 4 тисячі адміністративних протоколів за порушення карантину. З них 46 кримінальних. Якщо ми цю кількість помножимо на мінімальну суму штрафу – 17 тисяч, то побачимо, що в держбюджет порушники карантину могли б принести близько 68 мільйонів гривень. Ось тільки багато штрафів анулюються судом, а у інших порушників не завжди є кошти, аби заплатити. В Об'єднаних Арабських Еміратах придумали більш дієвий спосіб дезінфекції. Всі люди перед входом в будівлю зобов'язані проходити через спеціальну кабинку, де їх обризгують. Якщо ви вважаєте, що наш карантин досить строгий, то глибоко помиляєтесь. В Актау, Казахстані, влада заварила двері під'їзду, щоб люди не змогли виходити з дому в період 14-денного карантину. Взамін вони зробили невеликий отвір, за який якому люди змогли отримувати їжу і доставку. Такий самий карантин і у Киргизстані. У всіх під'їздах були проведені заварювальні роботи по установці дверних вушок, але двері наглухо не зачинялися і залишаються відкритими. Такі заходи було вжито так, як громадянин, який знаходився на обсервації, не говорить, з ким контактував останнім часом. Так що нам скаржитися точно не треба. Світові ціни на продовольство різко знижуються через скорочення попиту, який був викликаний пандемією коронавірусу. Принаймні про це заявила ООН. Середнє значення індексу продовольчих цін склав в березні 172,2 пункти, що на 4,3% нижче, ніж було в лютому. Ось тільки в Україні ціни як були, так і залишилися. А на деякі продукти ще й виросли. Якщо карантин буде продовжено в такому вигляді, в якому він є зараз, то за 3 місяці збанкрутує 2/3 всієї сфери бізнесу. Вже через 3-4 тижні закриється 10% українських компаній, через 1-2 місяці – ще 26%. Разом за 1-2 місяці Україна втрачає майже 40% своїх бізнесменів. Стан прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона, інфікованого COVID-19, погіршився, і його перевели в реанімацію. Стверджується, що прем'єр-міністр у свідомості, його перевели в інше відділення в якості запобіжного заходу. Проте Борис Джонсон попросив міністра закордонних справ замінити його в разі потреби. У бою всі засоби хороші. Ні для кого не секрет, що під час карантину багато українців залишилися без роботи. Ну і деякі спробували заробити. 32-річна жінка в Одесі вирішила сходити на ринок в Суворівському районі. За кілька годин перебування серед покупців зловмисниця встигла обікрасти 2 місцевих мешканок, залишивши їх без мобільних телефонів. Вона зізналася у скоєному і повернула викрадені гаджети, нарікаючи на важке матеріальне становище в сім'ї. От тільки за скоєне вона все ж таки буде відповідати по закону. Я підійшла з блока, торчав повністю з кармана. В ході проведення заходів встановлено її причетність до скоєння ряду аналогічних злочинів та вирішується питання про повідомлення про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України.